Фейки, маніпуляції, пропаганди – це абсолютно не новонароджений феномен. Фактично він нас супроводжує весь той час, коли люди розмовляють. Коли ви дивитесь 40 хвилин вечірніх новин телебачення, ви отримуєте близько 20 сюжетів. Очевидно, що ви не можете взяти кожен з 20 цих сюжетів і ретельно перевірити всі факти і всі твердження, які там прозвучали. Це нереально. Я переважно працюю з підлітками. Всі вони обожнюють виявляти, що дорослі в чомусь помиляються. Я кажу, всі хочуть новий айфон. Це кажуть, всі хочемо новий айфон. Кажу, прекрасно, давайте візьмемо кредит. І вони починають рахувати. І раптом виявляється, що цей новий айфон буде умовно коштувати не 20 тисяч гривень, а 40. Це викликає таке обурення. Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. Мене звати Наталя Соколенко. Ну а гостя сьогоднішнього епізоду Марина Кафтан, медіатренерка, авторка програм із медіаграмотності та журналістики для дітей і дорослих, і авторка книги «Історія брехні. Як ми обманюємося». От якраз і поговоримо і про цю книжку, і про медіа, які нас обманюють, і медіа, які нас вчать не обманюватися. Марино, вітаємо вас на подкасті. Вітаю всіх, доброго дня. Надзвичайно цікава книжка, точно, «Історія брехні. Як ми обманюємося». Що надихнуло вас написати цю книгу? Я живу так на межі кількох світів. За освітою я історик. І я доволі довго працювала в журналістиці. І якось на межі цих двох професій в мене народився такий палкий інтерес до медіаграмотності. Особливо після того, як розпочалася така дуже інтенсивна інформаційна війна між Росією та Україною. Ну, фактично, Росія використовувала цю інформаційну війну проти України. В якийсь момент я зрозуміла, що насправді в нас дуже мало інформації про це. Тобто є якісь такі точкові проекти, які щось висвітлюють, але більшість з них спрямована просто на пошук фейків або не фейків. От. І я хотіла навчити якомога більшу кількість людей, власне, медіаграмотності, яка передбачає не лише виявлення фейків. І тому я вирішила створити альманах якихось цікавих історій, щоб показати, що фейки, маніпуляції, пропаганди – це абсолютно не якийсь новонароджений феномен, що він стосується не лише 20-21 століття, а фактично він нас супроводжує весь той час, коли люди розмовляють. О, це надзвичайно цікаво, бо я якраз хотіла запитати, а коли народжується оцей феномен маніпуляцій і фейків, і відповідь у вигляді медіаграмотності? От коли, ну принаймні ви в своїй книжці, який цей період фіксуєте? Я якби вимушена користуватися, починаючи з писемного періоду. Так. Тобто тільки виникає письмо і одразу виникають маніпуляції, фейки і спроба протистояти цьому? Ну, може, на такому початковому етапі ще ні, бо просто ми про це не знаємо, тому що не так багато цих свідчень. Але є, наприклад, листування одного з єгипетських фараонів, який пішов, повоював, програв, повернувся додому, побудував величезну стелу і написав, яка така палка перемога, ми всіх перемогли, ми були такі молодці. І за кілька років його візові написав йому листа, каже, так, ну, це нормально, ти ж взагалі-то програв. Він каже, так, а хто про це дізнається? Як це давно почалося, неймовірно. Так, і досі, ну, не, і досі не подолано. Знаєте, я мрію про той день, коли, по суті, пандемія фейків і маніпуляцій колись буде подолана, як подолана віспа. Ну, бувають інколи якісь там точкові спалахи цієї віспи, але загалом вважається, що вона подолана, чи там поліоміеліт і так далі. Але, ну, до цього, напевно, ще не скоро. Побачимо, як штучний інтелект буде використаний на благо чи на шкоду нашій медіаграмотності. Але от повертаючись до вашої книжки, яку ви хотіли донести ключову ідею до читачів? Перше, не потрібно так жахатися. Фейки – це нормально. Пропаганда, вона з нами завжди. Тобто, це звичайна частина нашого життя. Тобто, можливо, ми її не помічаємо, але вона завжди з нами. По-друге, пояснити, що позиція «я нікому не вірю, бо всі брешуть». Або історії не існує, бо там є маніпуляції. Це абсолютно не виграшна позиція, що людина, яка займає таку позицію, вона ще більше вразлива до маніпуляцій, ніж та, яка всьому вірить. Як вау, а чому? Тому що в неї вимикається критичне мислення. Uh-huh. Вона фактично керується емоціями. Тобто це мені подобається, в це я вірю, а це мені не подобається, в це я не вірю.
Поговоримо тепер про медіа в контексті поширення фейків і маніпуляцій. От якщо ми беремо, скажімо так, епоху розповсюдження такого активного християнства, то мені здається, можна такі паралелі провести. Якщо ні, то виправте мене, будь ласка, що була якась християнська доктрина, так, яка базувалася на якомусь там загальноприйнятому варіанті Біблії, а існували єресі, так, і їх періодично там спростовували, а вони знов народжувалися нові. І тоді виходить, як єресі розповсюджували ті священники, які не були вбудовані у головну таку магістральну вертикаль влади, побудованої на цій вірі, ну, від Папи Римського, наприклад, чи якогось патріарха і нижче. І вони ж і спростовували ці єресі, які ззовні надходили. То зараз основний канал розповсюдження фейків і маніпуляцій – це якісь сторонні гравці, які не мають відношення до держави. Є ціла держава, яка фейкомет, це наш ворог, наприклад. Але чим вони користуються? Це виключно медіа, чи соцмережі, чи ще усна народна творчість? От на сучасному етапі основні канали розповсюдження фейків і маніпуляцій, які вони? Я, звісно, не ризикну коментувати з релігійної точки зору, але єресі, вони не є маніпуляцією. Це фактично дискусія про те, як потрібно трактувати якийсь засадничий текст. Але от місіонерство – це абсолютно 100% чиста пропаганда. Тобто люди вирушають до інших територій і пояснюють, що їхня релігія, вона найкраща, і ви маєте не вернутися до цієї релігії. Переважно вони це роблять дуже агресивно. Тобто, фактично, чимала кількість війн, вона була пояснена боротьбою за свою релігію. Це не лише християнство стосується. І певні засади пропаганди, вони були фактично розроблені, ну, власне, саме слово пропаганда, воно виходить від церкви і від того, що треба свою адженду, да, приносити кудись якісно і привабливо це представляти тим людям, до яких ти прийшов. Що стосується сучасності, власне, всі методи підходять. Я часто людям раджу почитати Бернеса, історію пропаганди, це 20-ті чи 30-ті роки минулого століття. То він починає там про рекламу, да, наскільки вона ефективна, але поступово пояснює, як вона працює. Вона працює так само, як пропаганда. Ті 11 принципів, які сформулював Геббельс, вони досі прекрасно працюють. Звісно, треба визнати, що російська пропагандистська машина – це на тепер, по-моєму, пік ефективності того, як це відбувається, але переважно тому, що є фінансові можливості охопити абсолютно всі канали доступу до потрібної аудиторії. Є соцмедіа, є телебачення, є радіо, є газети, є книжки, є культурне захоплення величезних цілих країн. Тобто всі абсолютно доступні ресурси, вони використовуються. Тобто, що більше таких ресурсів з'являється, в кожному з них той, кому це потрібно, знаходить собі можливість проштовхувати певні ідеї. І на ваш погляд, які методи є найефективнішими для звичайної людини для того, щоб розпізнавати фейки, маніпуляцію або там відверту брехню в цьому сучасному інформаційному просторі, по якому вся ця неправда може нестися одночасно по всіх каналах і по традиційних медіа, і соцмережах? Я б, звісно, закликала всіх вчитися і все перевіряти, але насправді це нереально. Я завжди це пояснюю на прикладі вечірніх новин. Коли ви дивитесь там 40 хвилин вечірніх новин телебаченню, ви отримуєте там десь близько 20 сюжетів. Це різні історії. І очевидно, що ви не можете взяти кожен з 20 цих сюжетів і ретельно перевірити всі факти і всі твердження, які там прозвучали. Це нереально, так, тільки що ви там вже конкретно цим займаєтесь. Відповідно, якщо людина пробує це зробити, вона топиться в масиві інформації, доволі швидко це кидає. Тому я завжди пропоную такі, знаєте, першу лінію оборони – це прислухатися до своїх емоцій. Тобто, якщо ви щось прочитали, і воно викликає у вас сильні емоції, неважливо позитивні чи негативні, це привід перевірити. Друга лінія оборони – це подивитися, хто взагалі це каже, і хто цільова аудиторія. Тобто, очевидно, що якщо ми читаємо якийсь там матеріал від пристойної компанії, да, від якихось медіа, які вважаються нейтральними і якісно виконують свою роботу, то рівень довіри набагато більший, ніж до анонімного телеграм-каналу. І дуже важливо тут розуміти, для кого це. Тобто тут дуже добре видно, наприклад, на суперечках в соцмережах між українцями, які зараз в Україні, і українцями, які виїхали за кордон.
Тобто починається це з якихось персональних таких тривожних повідомлень, але доволі швидко вони починають розкручуватися. І за місяць-два всі ці повідомлення стають буквально історичними. Ну, ти читаєш і просто очі наливаються кров'ю, що якась людина справді так думає, справді це пише. От той момент, коли ви відчуваєте, що вас починається сильно дратувати або ви дуже енергійно це підтримуєте, треба зупинитися, подихати і подумати, на кого взагалі спрямоване це повідомлення. Що вони хочуть від того, хто це читає. І тоді стає доволі очевидно, що від тебе хочуть отримати якусь абсолютно конкретну емоцію, якою ти керуватимешся, коли формуватимеш свої судження і обиратимеш якісь дії. А далі вже йде оця перевірка фактів, це відрізнення, да, розрізнення між фактами і судженнями і такі складніші операції. І важливе ще питання, як навчати дітей бути медіаграмотними і хто це має робити, оскільки дорослі, якщо ми беремо знову ж таки звичайну людину, та яка не спеціалізується суто на медіаграмотності, не працює в медіа, а мусить це вивчати як таку нову науку, по суті. То які у вас поради і в книзі, можливо, з'являються якісь нові інструменти, які ви можете порадити зараз? Ну, в книжці, на жаль, в мене не було простору для того, щоб якось широко це висвітлювати, тому я просто наводила такі схеми логічні, які можна застосовувати, щоб щось швидко перевірити. Як швидко перевірити зображення, чи сайт, чи варто йому довіряти, там, чи якусь новину. Але щодо того, хто мусить цьому вчити, ну, розумієте, це всі абсолютно якісь такі м'які навички, не знаю, читання з розумінням. Коли когось питають, хто мусить цьому вчити, то вчителі кажуть, що батьки, а батьки кажуть, що вчителі. І ми потрапляємо в це замкнене коло, в якому вчителі не можуть вчити і виховувати інших дітей абсолютно там всьому, да, вчити всьому, виховувати в них абсолютно всі корисні якості, викорінювати всі негативні якісь риси характеру. А батьки часом не мають або навичок, або сил, так само цим не займаються. Тому тут ми потрапляємо в якусь таку виделку між кількома проблемами. Як на мене, то достатньо розвивати критичне мислення. Тобто не так спиратися на якісь конкретні технології, як просто розвивати критичне мислення, навичку аргументувати, навичку підбирати якісь факти, які підтримують твій аргумент. З цим, в принципі, непогано справляється наша реформована школа, яка зараз це реформа називається НУШ, Нова українська школа. І програми, і підручники, які створюються вже оновлені, вони доволі багато уваги цьому приділяють буквально з першого класу. Тобто є надія на те, що школа свою якусь частину роботи в цьому виконає. Друга частина – це, власне, навчання медіаграмотності. З мого досвіду, я переважно працюю з підлітками, часом там, з дітками 10-12 років. І всі вони обожнюють виявляти, що дорослі в чомусь помиляються. А, ну так. І, власне, на цій енергії ми з ними їдемо цілий рік. Ага. Я показую їм завжди дорослі приклади. Так. Приклади з сайтів новинних, приклади якоїсь політичної реклами, фотографії з вулиці. Одна з таких найепічніших моментів, які ми проходимо, це робота з цифрами, з математикою фактично. І ми просто беремо будь-які компанії, які займаються мікрокредитами. Так, тобто, о, це надзвичайно цікава тема для дорослих. Супер, ну і що далі? Підіть на вулицю, сфотографуйте рекламу і приходьте на наступне заняття. І вони приносять якісь кілька різних компаній, які цим займаються. І я кажу, всі хочуть новий айфон. Це кажуть, всі хочемо новий айфон. Кажу, прекрасно, давайте візьмемо кредит. І вони починають рахувати. І раптом виявляється, що цей новий айфон буде умовно коштувати не 20 тисяч гривень, а 40. Це викликає таке обурення. О, і емоції, я уявляю. Так, коли ми починаємо рахувати складний відсоток, який пропонує банк, наприклад, це складно, це ми, звичайно, вже зі старшими класами робимо, але так само наступає прозріння. І я абсолютно впевнена, що дорослі люди, які беруть оці кредити, вони не рахують. Вони повністю довіряють ці обрахунки тій компанії, в які вони беруть ці гроші. І, відповідно, потім в нас така кількість боргів. Так само, наприклад, якщо це передвиборна кампанія, в мене є колекції з кожної передвиборної кампанії з різних країн, наприклад, як там висвічують графіки. Графіки діти проходять в школі кілька разів на математиці, і коли я їм показую графік, наприклад, зростання злочинності, і там він виглядає фактично вертикально, росте вгору, а потім я кажу, графік має з якої цифри починатися, ця вертикальна вісь. Кажу, з нуля, а тут з якої починається? З 500. Говорю, добре, а де закінчується ця наша крива? На 509. Ну, тобто логічно, що якщо висвітлювати так, то вона буде майже вертикальна, а якщо починати з нуля, то це фактично з 500 до 509, цього не видно. Тобто такі моменти, коли вона розуміє, що це навколо них і що це реально їх хочуть
обдурити, але вони тепер не дадуться, вони працюють прекрасно. Для цього, по суті, не треба мати якоїсь спеціальної освіти, треба просто дивитися і розуміти, що тобі показують. Але ця енергія, енергія дітей, які люблять ловити дорослих на якихось помилках і викривати те, що вони повірили фейкам, я думаю, що вона справді може бути помічною, тим більше, що, як ви слушно скажете, реформована українська школа може охопити всіх дітей. І, відповідно, майже всіх дорослих, принаймні тих дорослих, у яких є діти шкільного віку, це було б дуже потужним інструментом. Ну, і, зокрема, наприклад, через дітей можна якось навчити дорослих не читати анонімні медіа або медіа, яким не можна в жодному разі довіряти. І що ви про це думаєте? Я думаю, що це має спрацювати. Приміром, в підручниках з історії зараз доволі часто звертаються до таких тем з медіаграмотності, фактично, коли показують якийсь конфлікт, навіть не сучасний, і дають можливість дітям дізнатися про те, як кожна з сторін, які беруть участь в конфлікті, його пояснювала. І вони розуміють, що ці пояснюють так, і якщо так читати, це виглядає начебто як логічно, але їхні противники пояснюють це абсолютно по-іншому. І оця різниця, вона дає їм можливість робити певні висновки. Ну і відповідно, якісні запитання в підручниках, то не в якому році там щось сталося, да? А чому воно сталося, а до чого воно призвело, а які причини там були важливими для того, що сталося так і так. Вони допомагають. Ну і фактично в багатьох предметах зашита оцей розвиток медіаграмотності, тому вона потрошку розглядається в різні роки навчання, в різних предметах. І я сподіваюся, що сучасні діти, вони більш обізнані з маніпуляціями, і що все буде потроху ставати краще. Інша проблема, що розумієте, ті люди, які створюють пропагандистські наративи, вони ж теж на місці не стоять. Тобто, якщо там 20 років тому, якщо ти можеш з'ясувати, що це фейк, ти фактично певною мірою захищений, то зараз в нас доба постправди, і доволі рідко з'являються прямі фейки, як цей мальчик в трусиках. Да? Зазвичай люди беруть факти правильні, але трактують їх викривлено. І оце виявити набагато складніше. В тому числі і штучному інтелекту, так? Якщо налаштувати, так, наприклад, на вилов фейків, то виходить, для штучного інтелекту ускладнюється завдання, тому що штучний інтелект, наприклад, не розуміє іронії чи сарказму, є в нього і інші поки що прогалини. Марина, я би хотіла знову ж таки повернутися до книги. От був такий вислів, що ті, хто читають книги, керують тими, хто дивиться телевізор. Чи ви спостерігаєте якусь трансформацію цієї тези, цього твердження з урахуванням, що є тепер не тільки телебачення? Я думаю, що вона все одно залишається правильною, тому що основний посил – це наявність людини як ширшого погляду на світ і більшої еродиції. Це, до речі, от така сучасна серйозна проблема, те, що в сучасних дітей, очевидно, що в нас є ця проблема через величезні освітні втрати, але вона є в усіх країнах. У дітей надзвичайно низький рівень еродиції. Тобто їхній горизонт того, що вони довкола себе бачать, набагато нижчий, ніж в людей старшого віку. І це не дає їм можливість вийти за межі телевізора. Тобто, якщо немає фонових знань про те, що в принципі в світі відбувається, дуже важко оцінити якусь валідність та вартість тої інформації, яку ти отримуєш. Тому так, телевізор показує картинку. Часом ця картинка, наприклад, не співпадає з текстом, який за нею йде. Він краще маніпулює, і людиною, яка не має цього підґрунтя, маніпулювати буде легше. І ваша книжка «Історія брехні. Як ми обманюємося», на ваш погляд, для якої цільової аудиторії ви її створювали і зараз кому би радили би почитати? Це вже не перший випадок моєї біографії, коли я орієнтуюся на аудиторію 13-15, можливо, 17, але з того, що я бачу, з великим ентузіазмом це читають дорослі. Тому що все пояснюється просто, не треба докладати якихось значних зусиль, і ця тема є для них новою. Але переважно я сподіваюся на підлітків, тому що вони ще не мають такого, знаєте, ригідного мислення, таких залитих бетоном якихось уявлень про світ, якихось таких позицій, і вони легше адаптуються, легше вчаться новому. Але я сподіваюся, що дорослі теж знаходять в цій книзі цікаве для себе, то навіть просто приклади якихось фейків різного масштабу, різної якості з різних історичних періодів, вони часом смішні або якісь курйозні, вони западають в пам'ять, і можна потім звертатися до них, коли ти щось подібне бачиш в сучасному світі. Я от подумала, що особливо ця книжка ваша буде цікава тим дорослим, чиї діти прийшли зі школи з новими знаннями про медіаграмотність і викрили своїх батьків на якихось помилках
такого судження, правда? У мене був епізод, коли після кількох занять до мене подзвонив розлючений тато. Ага. І він був розлючений тим, що він не може тепер спокійно дивитися новини. Бо його син шестикласник ходить там в нього за кріслом і каже: «О, дивись, це маніпуляція така-то, а тут, дивися, відеоряд не співпадає з тим, що начитується за ним. О, а тут, дивись, плашечка знизу, там писано одне, а розповідають нам про інше. А оце емоційно забарвлений якийсь вираз, і він хоче від тебе таку-таку реакцію». Каже: «Дайте мені спокійно подивитись телевізор. Що ви зробили з моєю дитиною?» Але, думаю, з плином часу цей батько усвідомить, що він став мудрішим і розумнішим. Саме завдяки тому, що дитина його навчила медіаграмотності, навчила його інакше дивитися телевізор. Марина, дуже я вам... дуже на це сподіваюся. Марина, дуже вам дякую. Нагадаю, гостею цього епізоду подкасту «Медіуме» стала Марина Кафтан, медіатренерка, авторка програм з медіаграмотності та журналістики для дітей і дорослих, авторка книги «Історія брехні. Як ми обманюємося». Дякую вам за розмову. Дякую вам також. «Медіуми» – подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. З Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.